А ось ця жвава компанія студентів та школярів поки ще й час до виступу наполегливо відточує кожен рух. Жоден тут не хоче вдарити обличчям в бруд, адже їх підтримує хлопець, який рік тому у складі такої ж команди ентузіастів зірвав джекпот головного шоу України. Це реально круто, коли вони виграли. Переможцем четвертого сезону шоу «Україна має талант» стає воркаут! Цей день став міжнародним днем воркаута. Серйозно. Після нашого там побіди, то есть много таких людей, которых там прорвало, да, они поняли, что да, это классно, и надо идти все-таки делать. Они начали по чуть-чуть заниматься. Мы бы занимались на полу, на дереве, на заборах. На всем, чем угодно, да. Неважно, где ты занимаешься. Главное, чтобы ты вообще занимался, а не сидел на месте. Кто не рискует, тот не подтягивается на турнику. Ну ладно, тот не пьет молоко. Вау, какие люди! Здрасте! Добро пожаловать! Ну, сказать, что вы наделали просто шуму, это ничего не сказать, потому что у нас какой-то бум, у нас тут цунами, нас тут воркаутом вот завалило. Привезли еще чуть-чуть. Еще привезли чуть-чуть. Чтоб зараз и Дима пошався вам, и я. Добре? Конечно. Прошу. Здравствуйте, хлопці! Як вас звати? Богдан. Богдане, скажи, будь ласка, як називається колектив ваш? Strong Lifestyle. Зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, а правильно я розумію, що біля Оксани стоїть старий, битий воркаутом переможець минулого сезону? Не старий, а... Ще молодий. Прекрасний молодий. Так, це він. Ти не знаєш, куди вони діли мільйон гривень? Вони площадок дуже багато побудували в Україні. Ми, як обіцяли, построїли 7 площадок із 10. Молодці. З нас ще 3. Причитається. Супер. Ой, молодці. Так багато приходить любителів воркауту після того, як всі зрозуміли, що за воркаут дають мільйон гривень, що в мене запитання дуже банальне. А що для вас є воркаут і чому ви взагалі цим займаєтесь? Я сплю і думаю про нього, і сни про нього сняться. Ого! От це інтересно. Давайте, демонструйте воркаут. Вперед. Спасибо велике. Wow.
Тренувань являється ендорфіни, гормони радості. Ну, якщо удачна тренування, то появляються, звісно. Это машины же, да, именно. Настоящие? Конечно. Живые? Из плоти и крови? Просто как-то так за гранью человеческих возможностей. Я могу сказать, что у нас уже в проекте есть очень интересный коллектив. И мне кажется, что вас нужно столкнуть в битве в нашем проекте, поэтому я говорю «да». Спасибо. Гола техніка, ніяких почуттів. Таке враження, що ви, вибачте, не злазите з турніків. Так, не злазимо. Коли є сили. Ні, ну зараз злізли трохи. От я дурний в школі, не відходив від підручників. А що я був таким недолугим? Ми можемо вас навчити так. Не треба мені погрожувати. Два підйоми переворотом і реанімація, не треба. Мене не зачепило. Я кажу ні. Ігор Васильович, ти сказав про жодних почуттів. Почуття до чого? До перекладини чи до чого? В серці в мене нічого не йохнуло. А в тебе? У тебе є серце? Украина, у него все-таки есть сердце. А мне понравилось. Спасибо. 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 Да. Спасибо. Ми вас не підведемо. Спасибо. Та пацани з села цих передавлять. Вони зарубують. От я говорю, пусть соперничать. Йдемо на турнічок, там обсудимо. Ну, пойдем. Надо все попробувати. Трюки тих і трюки этих на себе. І понять, що складніше. Круто. Я вас вітаю. Тепер до зустрічі. Звісно. Дякую вам дуже, дякую. Реінкарнація на шоу «Україна Метал» «Воркаут 2». У мене тільки один не вийде трюк. Коли в зуби гірю, у мене челюсть випадає.
Главное, чтобы прикус был нормальный. Да.